Доброго дня, мене звати Вікторія. Наразі ми з сином Максимом 12 років проживаємо у місті Херсон. Після окупації ми виїхали до Миколаєва. Коли визволили Херсон, то ми переїхали у Херсон. Живемо в орендованій квартирі. Я до війни працювала у шкільній столовій кухарем. Але 24 лютого 22 року наше життя змінилось не на найкраще. А у дитини нема дитинства, у мене теж нема ні життя, ні спокою, ні роботи. Саме страшне було осознання того, що ми в окупації. Ну, але найстрашніше було це виїжджати з окупації, проходити ті блокпости. А зараз дуже страшно жити у місті Херсон. Ми живемо біля води, тобто це центр Херсону. І кожного дня місто обстрілюють. Обстрілюють з важкої артилерії. Дуже небезпечно, але ми сподіваємося на те, що війна скінчиться найближчим часом. Україна, звісно, переможе. Ми хочемо повернутися додому, до свого дому. Але ми будемо готові чекати, коли настане цей час. Ми віримо, тому що інакше не можна. Не можна і мрія, вона повинна здійснитися. Мрія моя та мого сина. Слава Україні!